Повна зала людей зібралась в Мукачівській міській бібліотеці, щоб познайомитись з творчими доробками письменець-переможниць конкурсу талантів. Перша книга під назвою «Отісадко» – це дитяча повість пригодницько-фантастичного змісту. Над нею працювала мукачівка Валентина Попелюшка. Саме це слово «Отісадко» таке, можливо, незрозуміле, тому що воно вигадане саме моїм маленьким синочком і підказане одною іграшкою, яку я сьогодні буду діткам показувати і присутнім в залі. І, звичайно, ті сюжети, які покладені в книгу, вони є фрагментами чиєгось життя або моєї родини. Звичайно, маючи дітей, живучи для них, і вже я маю і внуків, то натхнення є де брати. Ілюстрації до книги «Отісадко» робила киянка Стефанія Кромська. Вона також представила свою книгу під назвою «Мандрівна відьма». Каже, з пані Валентиною приємно мати справу. Ми з нею спільну мову легко знайшли. Я перші вже ескізи, які робила, їй надіслали, вона вже відразу все затвердила і працювалося в форматі, я надсилаю готову ілюстрацію, і все там буквально там якісь дрібнички ми тільки доробляли. Так що мені здається, творчий такий тандем у нас не вийшов. В перервах презентації присутні мали змогу подивитись на виступ юної співачки. Ті, хто вже встиг ознайомитись із книгою, кажуть, вона дійсно цікава та корисна для підростаючого покоління. Книжка дуже потрібна, і я вважаю, що це вдалий її початок у прозі. Ну і, звичайно, хочеться вірити, що ця книжка буде мати велику популярність, її полюблять.